На Черкащині Служба безпеки України викрила місцевого мешканця на масштабному забрудненні і псуванні земель. Екології регіону завдано збитків на понад 24 мільйони гривень. Викриття протиправної діяльності проводилося спільно з Нацполіцією під процесуальним керівництвом Смілянської окружної прокуратури. За даними досудового слідства, житель міста Городище придбав понад 500 тонн промислових відходів картонно-паперового виробництва, які він зберігав на земельній ділянці без відповідної на те дозвільної документації з порушенням екологічних норм. За висновками експертів, протиправні дії призвели до тяжких наслідків із забруднення та псування земель та завдали збитків на 24 мільйони гривень. У межах кримінального провадження за частиною 2 статті 239 Кримінального кодексу України особі повідомлено про підозру.